до податкового кодексу і проєкт бюджету, бо не можуть між собою домовитися. Але ті цифри, які ми бачили із варіанту, який оприлюднило Міністерство фінансів, я можу сказати так, що це абсолютно драконівські новели від уряду і, безумовно, фракція Радикальної партії ні за зміни, ні за бюджет на 2016 рік у тому варіанті, який є, ні за зміни до податкового кодексу голосувати не буде. Я хочу навести нашим слухачам і глядачам кілька цифр, щоб люди розуміли, яку свиню нам уряд готує під ялинку. Перше, пропонується збільшити податок на доходи фізичних осіб. Якщо сьогодні ми платимо 15% для зарплат до 12 тисяч гривень, уряд пропонує встановити ПДФО 20% із зарплати від 1300 гривень. Тобто будь-яка людина, яка вже отримує 1310 гривень, має платити 20% цієї мізерної суми. Нехай проживуть на ці 1300 гривень той, хто їх встановлює. Ви зараз говорите, Олеже Валерійовичу, ви зараз говорите про урядовий... Так, я навожу ті цифри, які підготовлений кодексу. Проект змін до податкового кодексу урядом і зміни до бюджету. Далі. Збільшується податок на нерухомість. Якщо сьогодні ми платимо 27 гривень 56 копійок за квадратний метр податок на нерухомість, але при цьому місцеві органи влади мають право встановлювати пільги, наприклад, багатодітна сім'я, чи, наприклад, там коровник, свинарник, якісь місцеві органи можуть встановлювати навіть нульову ставку податку на нерухомість, то з нового року уряд пропонує встановити майже 42 гривні за квадратний метр податку на нерухомість, і при цьому скасовуються всі пільги. Далі, транспортний податок. 25 тисяч гривень на машину до 5 років вартістю до 1 мільйона гривень. Тобто це фактично всі машини. Що таке сьогодні 1 мільйон гривень із тим курсом гривні? Це 40 тисяч доларів. Тобто майже всі машини ми маємо платити 25 тисяч гривень, у рік податку транспортного на машину. Зберігаю 20% податку на депозити. Замість того, щоб навпаки скасувати цей податок і дати можливість, щоб люди несли до банку свої гроші за ощадження, залишаю 20% податку на депозити. Зберігають 15% податку на пенсії працюючих пенсіонерів. Це взагалі геноцид, оскільки людина заробила ту пенсію, вже сплатила з неї податки. Як можна на пенсію, з якої сплачені податки, платити ще 15% податку? Законом про держслужбу повертається норма про спеціальний режим встановлення пенсій для держслужбовців. Тобто, ми, наприклад, добивалися, скасували цю норму, з 1 червня діє загальний для всіх режим пенсійного забезпечення. Держслужбовцям пропонується повернути цей режим спеціального нарахування пенсій. Тобто, що це таке? Держслужбовці отримують 90% від зарплати пенсії, а прості роботяги 50-60%. Скасовується спрощена система оподаткування малого і середнього бізнесу. Уряд пропонує запровадити касові апарати для підприємців другої і третьої групи. Це те, проти чого ми відбивалися і билися, і з 1 липня ми добили, щоб цього не було, що підприємці-спрощенці другої і третьої групи не встановлюють касові апарати. Тепер уряд вимагає їх встановити. А крім того, збільшується оподаткування самих, скасовується пільгова система оподаткування для спрощенців. І найголовніше для мене в тому числі, скасовується пільгова система оподаткування сільгоспвиробників. Це взагалі катастрофа, бо сьогодні сільськогосподарська галузь – це єдина галузь. Це локомотив, як говорив. Абсолютно правильно. Як любить повторювати Арсеній Яценюк, це локомотив сьогодні. Ну, це так і є. От вони... Економіки – це єдина галузь, фактично, яка сьогодні працює. Так, да, і сьогодні вони хочуть грохнути цю галузь, бо якщо вони запровадять загальний режим оподаткування сільгоспвиробників, це означає, що будуть вилучені обігові кошти, наперед сплата податків, тощо. Тобто люди будуть позбавлені сільгоспвиробників. Але ви зараз говорите, якщо говорити про сільськогосподарську галузь, ви зараз говорите про великих аграріїв, про латифундії, які сьогодні... Ні, це стосується всіх. Або бігуть, чи це стосується все-таки малих і середніх? Це стосується всіх. Ми якраз прихильники того, щоб ставку робити на фермерів, а не на великих латифундистів, які просто збирають банк землі для того, щоб його перепродати. Але коли йдеться про спрощену систему, пільгову систему оподаткування сільгоспвиробника, вона стосується всіх, і великих, і малих аграріїв тощо. Уряд пропонує її скасувати. Я також окремо хотів би наголосити. Я ознайомився з проєктом змінами, точніше, із проєктом бюджету на наступний рік. Там уряд розказує начебто про підвищення соціальних виплат на 12%, зокрема, заробітних плат, пенсій, але водночас інфляцію встановлюють на рівні 12% прогноз інфляції. А ми розуміємо, там, де прогноз 12, буде всі 20. Скажіть, тобто реально буде зниження соціальних стандартів в наступному році, і крім того, при кінцевими
положеннями закону про держбюджет на наступний рік уряд знову пропонує в ручному режимі встановлювати всі ці виплати залежно від доходів бюджету. Олеже Валерійовичу, ну звісно, що якщо говоримо про соціальні стандарти, то не можу не запитати про той бар'єр гривні по відношенню до долара, який встановлений сьогодні на рівні 24 тим проектом державного бюджету, який був представлений, тоді вилучений, тоді знову незрозуміло дадівся. Наскільки це реальна сьогодні цифра? Курс долара, гривні до долара залежить від багатьох факторів. Зокрема, від того, чи працює в нас економіка, і головне, чи є надходження валюти. Сьогодні надходження і курс тримається за рахунок надходжень кредитів Міжнародного валютного фонду. Зверніть увагу, державне казначейство оприлюднило дані станом на 1 грудня залишок коштів на єдиному казначейському рахунку 48 мільярдів гривень. Рекорд за останні 12 років, ніколи не було такого залишку. Але коли уряд хвалиться цим залишком, мене це хвилює найменше, тому що кожна людина має пощупати в кишені залишок її коштів у її власній кишені. Так от, якщо порівняти залишки в кишенях мільйонів громадян і залишки на казначейському рахунку, це небо й земля. І тому, коли сьогодні уряд має такі гроші, то вони в першу чергу мають піти на підвищення радикальне заробітних плат і пенсій, а наступного року пропонується лише на 12% підвищення заробітних плат мінімальної зарплати. А що таке на 12%? Якщо сьогодні середня мінімальна заробітна плата там 1320 гривень, то на 12% це на 130 гривень підвищення наступного року. Уявіть, як будуть підвищені ціни, як будуть підвищені тарифи і все інше. І за рік 16 лише збільшення на 130 гривень мінімальної заробітної плати. Тобто це фактично ніщо. Так от, я кажу, що це те, що нам пропонує уряд, це обман. Це величезний обман. Реально ми маємо справу із радикальним зниженням рівня життя мільйонів українських громадян. Водночас уряд піднімає податки замість того, щоб їх знижувати. Я один із авторів альтернативного законопроекту змін до податкового кодексу. Так от, ми пропонуємо радикальне зниження податків, у першу чергу, на фонд заробітної плати. Скажіть, будь ласка, Олеже Валерійовичу, ну, ви зараз говорите про урядовий проект податкового кодексу, так? Ми знаємо, що існує альтернативний проект. Я саме про то і кажу. Там 100 депутатів. Так званий проект Южаніної, так, яка очолює, власне кажучи, профільний комітет, яка стала, ну, власне кажучи, одним із авторів. Та? Одним із авторів. Наскільки проект податкового кодексу відрізняється від урядового проекту, на якому сьогодні базується, власне кажучи, той бюджет, якого ще сьогодні не існує? Різниця між проектом змін до податкового кодексу урядовим і той, як ви сказали, проект Южанінової, там понад 100 народних депутатів, співавтори, в тому числі і я, і народні депутати від Радикальної партії, Віктор Галасюк, Віктор Вовк, Андрій Лозовий та інші народні депутати. Різниця кардинальна. Уряд пропонує фактично залишити податки на тому ж рівні, який є, бо вони кажуть, що інакше, якщо ми знизимо податки, ми не зможемо покрити дефіцит бюджету. А ми пропонуємо навпаки радикально знизити податки, і все одно ми розраховуємо, що ми зберемо більше коштів за рахунок детінізації. Тобто ми знижуємо з одного боку податки, з іншого боку ми ж розширюємо базу оподаткування. Наприклад, за підрахунками експертів, сьогодні майже 400 мільярдів гривень заробітної плати перебуває в тіні. Чому вона в тіні? Тому що роботодавець має заплатити майже 60 копійок на гривню, яка зароблена. Саме тому платять у конвертах. Внаслідок цього люди в першу чергу втрачають, бо вони отримують мінімальну 1300 гривень у конверті, як наслідок вони потім матимуть мінімальну пенсію, не мають там доходів, які б дали можливості страховку платити і все інше. Ми пропонуємо радикально знизити податки на фонд заробітної плати. За рахунок цього розраховуємо на детінізацію тих 400 мільярдів. Якщо хоча б половина, 200 мільярдів вийде з тіні за рахунок зниження податків, ми за рахунок збільшення бази оподаткування отримаємо більше надходжень до бюджету, ніж маємо сьогодні. У цьому принципова різниця між нами і урядовцями. Скажіть, будь ласка, от якщо говорити про два законопроекти, які на сьогодні існують, законопроекти з приводу змін до податкового кодексу, сьогодні існують голоси для того, щоб депутати набрали необхідну кількість рук за те, щоб проголосувати урядовий законопроект? Я переконаний, що немає достатньо в парламенті голосів за те, щоб проголосувати за драконівський урядовий законопроект, але є голоси під наш законопроект, який передбачає радикальний
не зниження податків, але уряд влаштовує істерику. Вони говорять про те, що якщо ми в парламенті підтримаємо цей законопроект, Міжнародний валютний фонд не дасть нам кредитів. А відтак сьогодні йдеться фактично про те, що будуть проблеми з голосуванням знову про бюджет. Так, да, я переконаний, що голосів не буде ні за бюджет, ні за зміни до податкового кодексу. І в новий рік ми вийдемо без бюджету. Ти плануєте дотиснути уряд, чи все-таки будете країна війде в новий рік із старим бюджетом? Уряд неможливо дотиснути, його треба тільки міняти. Тому в новий рік, очевидно, ми зайдемо без бюджету, тому я пропоную для того, щоб не страждали, оскільки в нас відновилися бойові дії на Сході, у нас надзвичайно серйозна ситуація в питаннях оборони, національної безпеки, я бачу як вихід, це прийняти окремо лише оборонний бюджет, а все інше фінансувати по 1,12 відповідно до бюджетного кодексу, поки не досягнемо компромісу. Компроміс може бути один. Це радикальне збільшення видатків на заходи з охорони здоров'я, на заходи з освіти і створення робочих місць. Це питання ключові. Ну і ви взагалі говорите про те, що очевидно, що без зміни уряду навряд чи компроміс буде досягнуто. Про зміну уряду хотіла б поговорити. Сьогодні багато точиться розмов з приводу того, що Верховна Рада може висловити недовіру нинішньому уряду і відправити уряд Арсенія Яценюка у відставку. Які сьогодні існують настрої в Верховній Раді? Я думаю, що Верховна Рада не лише може, а Верховна Рада зобов'язана відправити цей уряд у відставку. Тому що цей уряд, і взагалі не лише уряд, а ця влада, а давайте говорити влада, це президент, це уряд і парламентська більшість, і Національний банк, який відповідає за курс гривні. Вони оці чотири інституції солідарно несуть відповідальність за ту провальну економічну політику, яка сьогодні привела до зубожіння мільйонів українських громадян. Тому парламент зобов'язаний, якщо вони дбають про майбутнє країни, відправити уряд у відставку. Єдина можливість змінити цю ситуацію, це те, що вважаємо ми, радикальна партія, і пропонуємо. Адже відправлення уряду у відставку, це фактично або формування нової коаліції, якої, очевидно, не буде в тому складі парламенту, або дострокові парламентські і за ними президентські. Радикальна вибори. Партія підтримує дострокові парламентські вибори? Ні, ми вважаємо, що сьогодні дострокові парламентські, президентські і парламентські вибори для країни невигідні, бо вони приведуть до реваншу банди Януковича фактично. Тому ми пропонуємо сформувати нову коаліцію у парламенті, сформувати новий уряд із нашим баченням економічної політики. Нова коаліція з кого складатиметься? Нова коаліція може складатися... На думку радикальної партії. На думку радикальної партії, нова коаліція може складатися із тих же учасників, які є в нинішній коаліції, у тому числі... Але радикальна партія вийшла із нинішньої коаліції. Ми вийшли з коаліції, бо її немає. Тому що президент Порошенко знищив цю коаліцію, коли вони 31 серпня унесли до стін парламенту законопроект про внесення змін до Конституції, написаний у Кремлі. Саме тому ми не могли перебувати там, у тій коаліції, яка голосувала зрадницькі антиукраїнські зміни до Конституції. Тому ми пропонуємо сьогодні створити нову коаліцію, бо ми реально бачимо, і вся країна бачить, що на папері коаліція є, на ділі її немає. Тому ми пропонуємо сформувати нову коаліцію, сформувати новий уряд, і головне – радикально змінити економічну програму під цей новий уряд. Має бути технічний, а не політичний уряд, має бути уряд не політиків, а технічних виконавців, які мають отримати технічне завдання. А технічне завдання одне – це не писати бюджет чи зміни до податкового кодексу під Міжнародний валютний фонд, тому що він нам дасть чергові 2 мільярди доларів кредитів, а бюджет і зміни до податкового кодексу робити з однією метою – це відновлення радикальне вітчизняного виробництва, у першу чергу промисловості, через відновлення власного виробництва, створення нових мільйонів робочих місць, збільшення доходів до державного бюджету через детінізацію заробітної плати, через збільшення податків тощо. Дорога, яку пропонує нинішній парламентська більшість, президент і уряд, це дорога до дефолту. Вони щороку, згадайте, минулого року приймалися бюджет. Нам так само розказували, треба приймати бюджет, інакше ми не отримаємо кредити Міжнародного валютного фонду. Ми прийняли бюджет, ми отримали кредити. Дозвольте, я закінчу. Ми отримали кредити. Що ми отримали за рік? Нічого. Та сама безнадьога, яка була. Люди готові терпіти і рік, і два. Якщо вони бачать, заради чого вони терплять. Яке буде майбутнє? Нам не показує ця влада майбутнього. Майбутнє, ми не бачимо світла в кінці тунеля. От радикальна партія пропонує це світло в кінці тунеля. Ми кажемо, заради чого ми сьогодні маємо потерпіти. Щоб завтра мільйони людей отримали роботу, зарплату і нормальне життя. І саме під це ми пропонуємо план. Олеже Валерійовичу, ви зараз говорите про нову коаліцію в
парламенті. Але нова коаліція буде складатися з тих самих людей, які нова коаліція. Послухайте, в парламенті достатньо нормальних, багато нормальних людей. Але я ще раз кажу, програма дій, яку сьогодні втілює нинішня влада, це програма до катастрофи, це програма до дефолту. І кожен український громадянин відчуває це на власній кишені. Тому ми пропонуємо, єдина можливість уникнути дострокових парламентських виборів, а ми вважаємо, що дострокові парламентські вибори, а за ними будуть і президентські вибори, я переконаний у цьому. Так от єдина можливість уникнути дострокових президентських і парламентських виборів, які фактично дестабілізують ситуацію і дають можливість взяти банді Януковича реванш, це переформатування коаліції раз, і головне, нова економічна програма, нове технічне завдання для уряду. Ви вже кілька разів повторили про те, що є небезпека того, що банда Януковича візьме реванш. Да. Що сьогодні робиться, в тому числі радикальною партією, в тому числі і представниками коаліції, для того, щоб не допустити, тому що ми бачимо вибори. За банду Януковича голосують люди. І банда Януковича вміє якимось чином переконувати людей для того, щоб вони голосували. Та? Я не думаю, що треба велике вміння переконувати, бо люди голосують проти влади. І вони вважають, що прийде банда Януковича і буде знову долар по 8 гривень. Не буде, на жаль. Так от ви питаєте, що робить радикальна партія, щоб не прийшла банда Януковича? Ми пропонуємо і реєструємо відповідні законопроекти, ми звернемося до людей, ми переконуємо парламентську більшість. Тут важливо не що ми робимо, бо ми не влада, ми в опозиції сьогодні до влади. Тут важливо, що робить влада. А влада не робить нічого, або робить навпаки, щоб реванш Януковича відбувся якнайшвидше. Не можу не поговорити з вами, звісно, про антикорупційні призначення і призначення нового антикорупційного прокурора. А як ви вважаєте, наскільки сьогодні Шокін зробив правильний вибір і призначив нового антикорупційного прокурора? Наскільки це був правильний вибір, це ми побачимо з часом. Але я вважаю, що багато галасу Але з нічого. Але є вже оцінка насправді. Ваша особиста. Багато так? галасу з нічого. У нас майже десяток створено органів, покликаних боротися з корупцією. Менше стало тієї корупції? Чи може Шокін призначати людину, яка буде боротися з корупцією, коли сам Шокін гальмо боротьби з корупцією? Коли ми вимагаємо півроку відставки Шокіна? Але він призначив. Так, да, він призначив. Так. Я вважаю, що сьогодні всі ці органи будуть виконувати лише одну функцію. Виконувати політичні замовлення, переслідувати політичних опонентів влади під приводом боротьби з корупцією. Бо коли вони реально хочуть боротися з корупцією, хай починають із, як президент Порошенко закликав Ярему, колишнього генпрокурора, що реальна боротьба з корупцією – це посадити трьох друзів. То поки що я не бачу жодного з друга президента, яких ми посадили. Поки що переслідують тільки тих за якусь дріб'язкові факти, замість того, щоб боротися з високопосадовою корупцією. Уся корупція починається з влади. От з ким треба боротися. Якщо хочемо реально бачити боротьбу з корупцією. А її немає. В Україні ви взагалі не бачите того, що корупціонери реально сідають в тюрми? А хто бачить? Покажіть мені. Хто сідає в тюрми. Може, ви бачите, то назвіть мені. Як можна боротися з корупцією? От встановлюю детективу антикорупційного бюро 30-40 тисяч зарплати. У директора антикорупційного бюро 90 тисяч зарплата. А у вчителя, у лікаря 2-3 тисячі гривень зарплата. Скажіть мені. Але аргументацію ми ж з вами знаємо. Ні. Так, говорять про те, що, можливо, якщо буде висока зарплата, то не буде приводу просто у брати хабарі. Я намагаюся про інше сказати. Тобто, нехай ті, хто бореться з корупцією, не беруть, а вчителі, лікарі, чиновники нехай беруть, так чи ні? Покажіть мені людину, яка може в місяць прожити на 2000 гривень зарплати. Для чого ми дуримо суспільство? Ми фактично встановлюємо для тисячі людей, які там будуть боротися з корупцією, ми встановлюємо по 50 тисяч зарплати, а мільйонам людей, проти яких вони будуть боротися, ми даємо зарплату 2000. І після цього ми хочемо, щоб не було корупції. Та вона все одно буде. Вона нікуди не дінеться, неможливо на 2000 гривень у місяць прожити. І не треба дурити ні себе, ні людей. А треба дати людям нормальну зарплату, усім людям, не тільки тим, хто буде боротися з корупцією, а й тим, проти кого будуть боротися. А потім з них вимагати, дайте вчителю-лікарю зарплату 10-20 тисяч гривень на місяць.
А потім вимагайте з них, щоб вони не брали хабарі. А в нас робиться навпаки. Так, але вчителю набагато складніше взяти хабар, і в принципі вчителя дуже багато. Набагато складніше? Підіть у школу, у батьків попитайте, скільки вони в місяць виносять у школу грошей. Ну, знаєте, моя мама все життя пропрацювала вчителькою, жодної копійки не взяла. Ну, слава Богу, ваша не брала. А інші кажуть, на ремонт школи, на придбання телевізора. Не обов'язково ж собі в кишеню. Телевізор поставити, басейн там заплати, ще щось заплатити. І так, з миру паниці, голому сорочка. Це теж ті самі хабарі. А винуватий виходить вчитель, який живе на копійчану зарплату, чи лікар, від якого ми вимагаємо врятувати життя людини, і він має рятувати це життя за 2000 гривень. Фрідер ж передумав їхати в Україну. Яка мета його, власне кажучи, і яка мета і ціль його поїздки була сюди, в Україну, які методи він переслідував, і чи, можливо, чогось злякався? Повернення Фірташа в Україну – це як повернення Януковича. Якби Фірташ повернувся в Україну і тут спокійно б себе почував, це був би доказ цій країні про існування. Але ми бачили маски шоу, які були влаштовані в аеропорту Бориспіль, так? Про існування таємного пакту між Порошенком і Фірташом, про який Фірташ, до речі, заявляв у Віденському суді. А от тепер щодо масок шоу. От якщо реально його хотіли затримати, для чого було про це кілька днів до цього говорити? Треба було мовчати, нехай би повернувся і затримали б. Чи як? Чи хай ховається по закордонах, спочатку випускають усіх, а потім оголошують, що вони їх шукають. Так не треба випускати було ні Януковича, ні Пшонку, ні Фірташа. А то спочатку всіх повипускали, потім кажуть, що шукають. Тепер Фірташ хоче повернутися в Україну, замість того, щоб взяти його тут, коли він повернеться, і притягнути до відповідальності. Три дні до його повернення почали кричати, що коли він повернеться, вони його арештують. Та хто ж повернеться? Вважаєте, що Фірташ почув оці труднощі, які його можуть чекати? Я вважаю, що це домовленості були. Спеціально підняли галас для того, щоб він не повернувся, для того, щоб його не затримувати, і потім, щоб він не давав свідчення небезпечні для тих, хто сьогодні при владі. От для чого був піднятий весь цей галас. Якби хотіли затримати, треба було мовчки затримувати після того, як він повернувся. Власне кажучи, Фірташу ніхто не забороняє повертатися до нас в Україну, так? Він... Чого не забороняє? Коли МВС розказує, що є кримінальна справа по ньому на 5 мільярдів гривень крадених коштів. Так якщо він украв 5 мільярдів гривень, для чого ви розказуєте, що ви його хочете затримати? Ви ж таким чином піднімаєте галас, він не повертається сюди, ви даєте можливості уникнути йому відповідальності. Виходить так, з одного боку кричать, украв 5 мільярдів гривень, з іншого боку роблять усе, щоб він не повернувся, щоб його не затримати і не притягнути до відповідальності. Нонсенс. Будемо говорити далі про зміни до Конституції України. Ми знаємо, що в першому читанні депутати проголосували за зміни до Конституції. Ми знаємо, з якими потугами вони були проголосовані, до яких, власне кажучи, наслідків це привело під стінами Верховної Ради. А чи сьогодні існують голоси для того, щоб голосувати в інших читаннях? Радикальна партія підтримує ідею децентралізації, надання максимальних повноважень місцевим громадам, але ми не підтримуємо категорично надання особливого статусу для Донбасу, і за це ми голосувати не будемо. Чи є 300 голосів за це? Думаю, немає. Якби були, давно б уже винесли. Крім того, давайте згадаємо про те, що минулого тижня президент України Петро Порошенко вніс до парламенту ще один проект змін до Конституції в частині так званої реформи правосуддя і прокурорської системи. Насправді там реформ немає, ті, на які сподіваються люди. Там лише спроба перетягнути повноваження від парламенту до президента. Бо, наприклад, пропонується позбавити парламент можливості висловлювати недовіру генеральному прокурору. Пропонується збільшити термін повноважень генерального прокурора з 5 до 6 років, а чому не пожиттєво вже. І найголовніше, пропонується законсервувати судову систему. Тобто, фактично, пропонується суддям проходити переатестацію. А ми вважаємо, позиція Радикальної партії, що єдина реальна реформа правосуддя і прокурорської системи – це звільнення усіх прокурорів і суддів. Як ви вважаєте, навіщо президент саме зараз вніс такі зміни в питання судової реформи? Тому що президент хоче підчинити... Це викликало величезний розголос у суспільстві і дуже негативний розголос. Тому що президент хоче собі підкорити судову систему. Саме тому пропонується такий проект змін до Конституції, створення комісій, які будуть проводити переатестацію
ротацію суддів. І замість того, щоб звільнити всіх суддів і набирати нових, пропонується провести переатестацію старих суддів. Переатестація – це все суб'єктивний фактор. З ким домовився, того переатестували. З ким не домовився, того не переатестували. Тому ми вважаємо, що єдина реальна реформа прокуратури і судової системи – це звільнення всіх суддів і прокурорів. Треба розуміти, наші слухачі, глядачі повинні розуміти одну дуже просту річ. В Україні не буде ні економічного зростання, ні робочих місць, ні відновлення економіки, якщо не буде реально незалежного правосуддя і реально незалежної, професійної, незаангажованої політично прокуратури і правоохоронної системи. Бо жодна людина не принесе в Україну гроші, якщо вона не буде переконана у тому, що ці гроші в них завтра не відберуть, коли зміниться влада. Олеже Валерійовичу, але ви погоджуєтесь, що і серед працівників судової системи є порядні і чесні люди, які ніколи не брали хабарів і які є справді професіоналами? Да, я думаю, що таких небагато, але є. А ви говорите зараз про те, що потрібно всіх звільнити. Саме тому я й пропоную всіх звільнити, а потім по-новому набрати на прозорих конкурсах за участю громадськості. Нових людей взяти, можливо, хтось із тих попередніх суддів, які були, за умови, якщо вони пройдуть це не переатестацію, а новий набір. Новий набір. Це мають бути нові люди. 99% нових людей. Якщо у нас є одиниці, які не брали хабарі, які можуть прозвітувати, звідки їхні статки мільйонні, звідки їхні доходи мільйонні, звідки їхні вундеркінди, діти, батьки і родичі, мільярдери, тоді, будь ласка, нехай іде працює. Якщо не може пояснити, тоді до побачення. І не просто звільнення, а в тюрму. Перше на сьогодні запитання у цьому ефірі. Хто з нами на зв'язку, будь ласка, говоріть. Добрий вечір, Олександр Дніпропетровський. Вітаю. На один вопрос вы ответили, я, честно говоря, хотел его задать, почему Фирташа собирается, объявляют о его, если он приезжает. Тут выбачьте, что я вас выпередил. Да, значит, вы ответили. Значит, теперь интересует такой вопрос, хотел бы задать. Вот все-таки по поводу, наберется ли 300 голосов и не оставил ли президент вот эту затею протаскать через парламент вот эти, мягко говоря, непопулярные решения, которые отражают минские домовленности, конечные пункты, по которым амнистируются все бандиты в Донецкой и Луганской области, и самое главное, по которым, которые всех граждан Украины не устроят, это то, что мы, по сути, должны будем платить им контрибуцию в виде, значит, этих самых... финансирование, начиная от пенсии, от подачи электричества туда, восстановление. Это Путин, наверное, хочет разрушить полностью таким образом нашу Украину. Олександр, абсолютно правильно. Ці так звані мирні мінські домовленості – це написаний у Кремлі план Путіна по знищенню України через федералізацію. Шановні слухачі і глядачі, ви хочете уявити собі прообраз майбутньої так званої української влади на Донбасі у випадку проведення там виборів? Подивіться сьогодні на мера Слов'янська Ляха. На заходах до річниці Голодомору він відмовився взяти в руки український прапор. Оце прообраз влади на Донбасі. Подивіться результати виборів в Маріуполі. Я був один із тих, хто причетний був до проведення операції по звільненню Маріуполя. Сьогодні 70% в Маріуполі набрав так званий опозиційний блок, а насправді московська колона, який привели до війни на Донбасі. Так от ми звільняли Маріуполь, радикальна партія там не пройшла. А опозиційний блок, який привів війну на Донбас, набрав 70%. Ото вам майбутні українська влада і мери на Донбасі, які ненавидять все українське, які відмовляється брати до рук українського прапора. Саме тому ми категорично заперечуємо проти того, щоб проводити вибори на Донбасі. До тих пір, поки там є російська окупація, до тих пір, поки там зі зброєю російські найманці. Олеже Валерійовичу, скажіть, будь ласка, але свідомість людей навряд чи зміниться у людей навіть після того, як Донбас повернеться в Україну, як Крим повернеться в Україну. Саме тому ми пропонуємо провести десепаратизацію. Відповідний законопроект я зареєстрував у Верховній Раді. Верховна Рада минулого
минулого скликання проголосувала його в першому читанні. Десепаратизація за прикладом денацифікації Німеччини після її поразки в Другій світовій війні. Перші вибори до парламенту Німеччини відбулись у 1949 році. Після 45-го року 4 роки німці проводили денацифікацію, заборонили балотуватися і брати участь в державному житті нацистам, гестапівцям, есесівцям і іншим тим, хто вбивав людей. Ми пропонуємо те саме. Десепаратизація – це заборонити всім тим, хто зрадив Україну, хто кликав війська Путіна, хто брав участь у проведенні референдумів про від'єднання, брати участь у житті країни політичному в першу чергу. Але ж це переважна більшість населення. І ні, неправда. Не рівняйте всіх людей під одну гребінку. Насправді ні. На Донбасі багато й нормальних людей. Але, на жаль, українська влада не захистила цих нормальних людей. Ви погоджуєтесь людей зі мною, що багато нормальних людей, які, як ви говорите, їх називаєте, вони давно вже поїхали, вони не змогли жити. Багато людей в тих обставинах і при тій владі, яка там сьогодні, так званій владі. Багато людей з тих чи інших причин не змогли виїхати звідти. Багато людей похилого віку, багато людей хворих. У мене рідня там живе і зараз на окупованій території. Я не буду вдаватися в деталі, щоб їх заручники не взяли. Але багато людей не змогли звідти виїхати. Щодо того, як боротися. Он вам приклад Турція, як треба боротися. Порушили кордон Турції, збили літак. Я закликав усі ці півтора року, коли Крим захопили, коли Донбас захопили, я закликав боротися. Я переконаний, якби боролися за Крим, не було б війни на Донбасі. Якби знищили сотню терористів у Донецьку, ми б сьогодні врятували десятки тисяч життів українських громадян, які загинули за ці два роки окупації російської. Тобто підтримуєте дії Туреччини і те, що вони підтримую по першому поклику, так, коли це приклад порушили для територіальну цілісність Туреччина відразу себе таким чином жорстко. Це приклад для української влади, як треба захищати рідну країну. Я думаю, не панькаться з терористами. Коли Путін конвой веде, так званий гуманітарний конвой, в якому снаряди до градів, а ми тільки розказуємо ЗМІ, що провів конвой. Довбонуть його треба було той конвой. Коли захопили обласне Луганське СБУ, я тоді був в Луганську. Я вимагав від усіх, хто був тоді при владі, я вимагав розблокувати, особливо, коли вони зброю взяли. Бо коли він зі зброєю в руках, це вже не політичний опонент, а це терорист. І це ворог України. Так мене не чули, розказували, що з ними треба домовлятися. Домовилися, що втратили Луганськ тимчасово і інші території. Треба було, там сиділо 400 чоловік Альфи в Луганському аеропорту. А зі зброєю терористів в Луганському СБУ було 100 чоловік, максимум 200. Так от треба було розблокувати, десяток знищити, інші б розбіглись. І врятували б Луганськ, і врятували б усе. Почали з ними вести так звані перемовини, довелися до того, що сьогодні Луганськ окупований, і тисячі людей загинуло. А мільйони людей на рідній землі перетворились у біженців. Он сьогодні зима, вони не знають, за що їм жити. Мільйони переселенців так званих. Дзвінок, послухаємо. Хто з нами на зв'язку, будь ласка, говоріть. Добрий вечір, Вінниччина. Добрий вечір. Я ваші газети ще читав в 91-му році, і завжди мені просто на виборах катастрофа. Приходжу, рука тянеться за вас голосувати і за Тимошенко. Понімаєте, дуже тяжко вибирати. Ну, ніколи я... Важко вибрати між розумним і красивою. Ні, я з вами згоден. Просто катастрофа виходить. А Порошенко... Як ви вирішили цю катастрофу? З 91-го року знаю, я бачив його в Вінниччині. Я на Вінниці живу, я знаю, який він давав, що він козак, що він там, ну, просто чувствувалося. Люди тоді ще чувствували, що це біда повзе на Україну, чорна хмара. А тепер дивіться питання. От у Вінниці, в Житомирі знищили, та навіть кругом по всій Україні, економічний потенціал і сільськогосподарський потенціал. А це не просто так знищили, давайте глибше копніть. Це фактично запрет на роботу найбільш інтелектуальним, професіональним, найбільш розвиненим людям, правильно? Так. І фактично це виганяють людей з України. Ви як на Верховній Раді виступаєте, ви так і говорите, що це етноцид, заборона на роботу. І фактично от зараз на Верховній Раді кажуть, я чув, 12 пенсіонерів, 12 робочих, 32, а остальні в еміграції, так?
А тепер дивіться, ще третій крючок звідси виходить. Тоді Голодомор на фоні цього етноцида, це Сталін 2 виходить така система. То ви на Верховній Раді толкуйте так їм. Дякую вам. Я дякую вам. Ви, на жаль, не відповіли на моє питання, як же ви вирішили цю проблему між красивим і розумним. Але це ваша справа, у нас таємне голосування. Дякую так. За підтримку, за те, що читали. Значить, я підтримую вас повністю. Та економічна політика, яка сьогодні відбувається в Україні, це фактично політика на знищення української нації. Сьогодні стоїть головне завдання – забрати землю. Забрати за копійки в селян, доведених до зубожіння, продати її, на цьому заробити мільярди, потім поїхати в свої там офшори і там жити. Бо їх тут нічого не тримає. Їх тримає тільки одне – можливість заграбастати землю. Чому ми категорично проти продажу землі? Тому що ми кажемо, що треба не землю продавати, а треба створити фермерам умови для того, щоб господарювати на цій землі. Не латифундистам, які загнали трактора, обробили землю, зерно вивезли, продали за кордон. А коли люди питають, а в нас в сільраді світла немає, води немає, дороги немає. Олеже Валерійовичу, дозвольте я закінчу. Можливо, латифундистам потрібно сказати, щоб вони інфраструктуру налагоджували. Послухайте, та ну поїдьте, скажіть латифундистам, щоб вони налагоджували інфраструктуру. Вони кажуть, ми вам платимо на паї, до побачення. Це ви скажете, що ви все хочете. Дуже потужне лобі аграрне. Тому я кажу про те, що наша земля це головне, що в нас є, і ми не повинні дати можливість її продати, а створювати найголовніше сьогодні для того, щоб зупинити знищення української нації, це дати людям роботу. От коли люди будуть не спиватися, а заробляти, мати роботу у селі чи в місті, от тоді у нас буде майбутнє. Ми й пропонуємо, Радикальна партія, план дій. Ми не просто критикуємо владу, а ми пропонуємо план дій, спрямованих на відновлення власного виробництва. Через зниження податків, дерегуляція, боротьба з корупцією, створення робочих місць через дешеві кредити. Коли сьогодні селянин, у нього забирають пільговий режим оподаткування, а кредити, може селянин взяти кредит? Чи промислове підприємство може під 40% взяти кредит? Ні, не може. О, чим треба займатися? А уряд каже, давайте негайно приймемо бюджет, давайте негайно змінимо податки, бо нам треба 2 мільярди доларів взяти кредит у Міжнародного валютного фонду. А ми кажемо протилежну політику. Ми говоримо про те, що коли ми зробимо кредити під 3-5% річних, коли ми знизимо податки, то нам не треба 2 мільярди доларів буде брати кредит у Міжнародного валютного фонду. Тому що ми по 200 мільярдів доларів будемо самі заробляти щороку. І при цьому годуватимемо своїх дітей і онуків, а не ходитимо як жебраки з просягнутою рукою. Дзвінок, хто з нами на зв'язку? Доброго вечора. Доброго. Я Валерій Павлович з Маріуполя. Вітаю вас. Многі політики, в частності ви, ратуєте за те, щоб підняти зарплати, пенсії, стипендії. Так от, мене удивляє такий підхід. Що толку в этом поднятии зарплат, пенсии, стипендий. Торгаши сразу же поднимут цены. И что, снова поднимать цены? И так раз эта пляска будет продолжаться до бесконечности. Ні, Валерій Павлович, дякую вам за підтримку, але в даному випадку з вами не погоджуся. Значить, 60% ВВП – це купівельна спроможність громадян. А що толку від того, що в магазинах стоять ціни, а людина заходить в магазин як в музей, бо в неї немає за що купити той кусок хліба, чи в аптеку купити ліки? Я чую, що ви людина старшого віку і, очевидно, користуєтесь цими аптеками. Що толку від того? Тому єдина можливість відновити національну економіку – це збільшення купівельної спроможності, щоб в людей були гроші. Це замкнутий цикл. Є в людей гроші, пішов в магазин, купив товар. Інше питання, який товар на полицях магазину? Якщо там китайський чи турецький хлам, то це не годиться. Тому що там має бути українське збіжжя, український товар. І тоді, а якщо наші з іншого боку підприємства не будуть працювати, бо якщо в людини немає за що купити холодильника, телевізора, матрас, труси, носки, то хто буде їх виготовляти? В Полтаві не буде працювати фабрика. Колись у Полтаві було, в Полтавській області, більше 30 підприємств легкої промисловості. І я так можу по кожному обласному центру назвати, де що було. А сьогодні немає. Чому немає? Бо ні за що купувати. Чому комбайни херсонські не роблять? Чому трактори харківські не роблять? А хто їх купить? Хто їх купить, коли в сільськогосподарського виробника немає за що купити той комбайн чи той трактор? Коли в людей
Немає за що м'ясо купити. Коли сьогодні люди крупи їдять, замість того, щоб їсти м'ясо чи молоко пити. Бо замість молока, яке по 2,50 у селян беруть, а в магазині по 15 гривень продають, то ж не молоко продають, а то ж порошок розведений польський продають. Тому для чого підвищення заробітних плат і пенсій? А щоб не бути жебраками. Бо сьогодні уряд хвалиться, що дотації всім встановили, дали субсидії на житлово-комунальні послуги. 4 мільйони сімей отримують субсидії. Це означає, що 12 мільйонів людей, як жебраки, стоять, чекають від уряду подачки. Дайте людям зарплати і пенсії, щоб вони не отримували ті субсидії. І вони заплатять і за комуналку, і за все інше. Тому єдина можливість відновити національну економіку – це радикальне підвищення доходів громадян через збільшення заробітних плат і пенсій. Олег Ляшко був сьогодні учасником програми «Від першої особи». Я вам дякую, Олеже Валерійовичу, за візит.